справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю глядачів телеканалу ТВ4. Це тернопільська погода. Щороку 15 жовтня світова спільнота відзначає Міжнародний день білої тростини. Варто пам'ятати, що саме цей день нагадує про існування поруч з нами людей з обмеженими фізичними можливостями, про допомогу та про солідарність. Та ми ж повертаємося до погоди, якою вона буде цього дня. Дивіться вже зараз. Прогноз погоди на 15 жовтня. Область. Малохмарно. Температура повітря вночі 4-6 градусів тепла. Вдень 12-22 градуси тепла. Прогноз погоди на 15 жовтня. Місто. Малохмарність. Температура повітря вночі 5-8 градусів тепла. Вдень 19-22 градуси тепла. Північній півкулі найпоширеніший день народження припадає на 5 жовтня, а найбільш рідкісний – на 22 травня. Проте, якщо ж ваші друзі народилися 15 жовтня, теж не забудьте їх привітати. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей на вулицях нашого міста. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.